котика звати? Кітюня. Кіцюня котика? Ні, Артемон, мабуть. А? Артемон. Ні, не надо. Десь з 2 років ми почали помічати, що він не балакає так, як всі дітки балакають. Потім у нас почали сильно, він почав хворіти ушки, отіти. Нам знайшли лікаря, він подивився і сказав, що у нас аденоїди воспалилися повні ушки вже гною. І в Запоріжжі ми возили його, там оперували. А цвіточки ростуть? Чи жах? Коли зробили операцію, лікар вийшов, каже, якщо зараз він вийде з наркозу і почує звук, він буде чути. Якщо ні, не відреагує, то він не буде чути. І він ніякої реакції не було. Ну. Ну. Но. Но. Ни. Ни. Не. Не. Ма. Ма. Му. Му. Молодець. Давайте. Молодець. Я довго не могла повірити в це. І надіялася, я придивлялася, я там щось скажу, дивлюся, як він почує, не почує. І як він відійшов від наркозу, а вже ж хотілося чуда. Але ми тоді дізналися, що він вже не буде чути, що нам потрібні будуть слухові апарати. Я не бачу. Мама буде тобі казати, а ти мамі показуй, бо я не знаю, як це робити. Ні, дай я. Давай. А ти? На. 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 Ні. І. А. Да. Я заново вчуся разом з ним. Дуже важко те, що я не знаю тактильну мову. Мені ж треба також її знати. Всяке може бути. Може він зовсім перестане чути. Як з ним тоді спілкуватися? То. Ти. Ти. Те. Те. Ка. К. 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 Давай ще. Давай ще раз. Ка. Ка. Ку. Ку. Ко. Ко. Ки. Ки. Ке. Ке. Ми живемо в селі Галіциново. Це Миколаївська область. Росіяни біля нас стояли, мабуть, кілометра за 2. 8 місяців сюди летіло все. Все підряд, все, що хотіло. Сьогодні міномет, завтра піон, потім касета. Ми для себе завжди відкривали нові звуки, нові взриви. Це був шок. І він так же само, він боявся. І він настільки боявся, що ми його не випускали в двір. Особливо, коли зламали слухові апарати, тому що свист ракети, коли летить, вона свистить, а він не почує цей свист. З дому ми не виходили, боялися. Він завжди був поруч. Я в огород, він зі мною. Мам, що так кується? Він на городі мені допомагав, ми дрова з ним заготовлювали, так як ми залишилися самі. Тобто бабуся старенька, я і він, і дідусь, треба було самі. Це хазяйство, курочок кормити. Обстріли дуже сильні були, і він вібрація. Більше вібрація, він прокидався. І вдень також, якщо от десь взрив, і я дивлюся, він стоїть, отак показує бах. Я говорю, да, і в нас було дуже важко, тому що він на ушки, мама, я не чую.
Ми були без слухових апаратів, мабуть, місяця 2. І ми не знали, що робити. Коштів катастрофічно не вистачало, тому що я не працюю. Це бабусі пенсія, його пенсія, а в нього маленька, вона геть. Нам сказали, пройдіть комісію, і це обстріли, війна, а ми по лікарнях, ми проходимо комісії. Ми пройшли всі комісії, нам треба було вже заключення ЛКК оце. І ми прийшли до останнього лікаря, вона каже, нічого не вийде, фонди заморожені, нічого не буде. І я на неї дивлюся, ми місяць майже ходили, ті комісії проходили, вона каже, нічого не вийде. А потім сталося диво, нам подзвонили з фонду «Голоси дітей» і сказали, що допоможуть нам в придбанні слухових апаратів. Я не могла і слова сказати толком, тому що це був шок. І 30-го числа на Максима день народження ми за ними поїхали. Оце зараз нові слухові апарати, він як-то по-другому, він зовсім інакше реагує на звуки, він розуміти почав. Він навчився читати, він може писати, рахувати, він почав більше балакати. Якщо до цього там він каже велосипед, йому дуже важко сказати це, то зараз він, що? Я кажу, велосипед, і він старається от букви всі входити. Йому подобається дуже піаніно. Потім він захотів гітару, ми купили гітару, він на неї так грав, що струни порвав. Завжди більше страдає бабуся з дідусем, він їх садить і встраює концерти. Півтори року ми нікуди не ходили, це тільки от буквально з місяць, як ми почали виходити на майданчик на дитячий. Тому що йому треба шевелитися, тому що дитина, треба вже виходити, скільки можна вдома сидіти. Хоче він бути водителем потяга, тому що ми їздимо в Київ на лікування, і на поїзді він дуже любить потяги. І він там, як рибка в своєму акваріумі, він буде у нас водієм потяга. І машину хоче BMW. Так, він знайшов машину BMW, він каже, яка? Це хороша? Я кажу, хороша. А швидко їде? Я кажу, швидко буде їхати. Ну все, це, каже, в мене буде. Я кажу, добре, маму покатаєш.
Він розуміє, що війна, він розуміє, що взриви, він дуже хоче в школу, але він каже, преподаватель, ну, вчителька Віка боїться бах. Я кажу, так, боїться бах. А він, я вже ні, я не боюсь. Він вже, да, у нас вже опитний, він вже не боїться.